Схоже, в новому баскетбольному сезоні на вболівальників чекає кілька запеклих протистоянь. Одне з таких – матчі баскетбольної команди «Одеса» проти новачків Суперліги баскетбольного клубу «Тернопіль». За кілька днів до офіційного старту команди провели товариський поєдинок в Одесі, якому не судилося закінчитися. За 5 хвилин до кінця четвертої чверті після результативної атаки гостей центровий Тернополя Максим Сандол у боротьбі за підбір вдарив гравця Одеси Юрія Кондракова. На це відреагував американський захисник Одеси Баден Джаксон, який емоційно заступився за Кондракова, але Сандул відповів йому ударом у щелепу. Це спровокувало ланцюгову реакцію, повідомляють свідки бійки. До з'ясування стосунків підключилися гравці обох команд. Бійку не вдавалося зупинити майже 2 хвилини. У підсумку матч так і не дограли, зафіксувавши рахунок 66-64 на користь Тернополя.